На центральному автовокзалі Дніпра силами волонтерів відкрили куточок для атовців. Бійці, які прибувають у місто автобусами, тепер мають змогу відпочити у спокійній атмосфері, поспілкуватися з волонтерами, випити чаю та підзарядити свої мобільні телефони. Куточок розташувався всередині автовокзалу на другому поверсі біля кас. Режим його роботи не цілодобовий. Скористатися його послугами поки що можна з 6 ранку до 11 вечора. Однак, за словами волонтерів, у подальшому планується і нічна зміна. Перебування тут, звісно, безкоштовне. Ідея одна і та ж. Помочь адаптироваться человеку, даже эти несколько часов, несколько минут, обнять его, сфотографироваться с ним, послушать какую-то его историю. Ну, я не думаю, что человек, который вышел из окопов и попадает в мирное время, нужна вот эта вот ниточка, которая поможет бойцу спокойно уехать либо в часть, либо домой, либо, то есть, в нужное ему расположение.